Доброго дня! Тема сьогоднішнього року теорема про три площини. В підручниках цей метод задачка зустрічається як ключова. Але вже в цьому році в математичних виданнях вже зустрічаються статті, де це виділили в окрему теорему і окремий метод. Для початку сама теорема. Якщо три площини попарно перетинаються по трьом прямим, то ці прямі або перетинаються в одній точці, або паралельні. Ось у нас на малюнку є площина 1. 2 і 3. І вони перетинаються відповідно по прямим АБ, СД і Еф, у нас є такі можливі випадки. Або ці три прямі перетинаються в одній точці, або вони паралельні. Давайте розглянемо спочатку випадок, що вони перетинаються. Якщо АБ і СД перетинаються в точці Х, тоді, оскільки Х належить прямій АБ, а АБ належить площині 2, то точка X буде належати площині 2. CD включає в себе точку X, І CD лежить в площині 1. Отже точка X лежить в площині 1. А так само CD лежить в площині 3. Отже, точка X лежить також в площині 3. Отримали, що точка X лежить в площині 2 і лежить в площині 3. Отже, площини 2 і 3 мають спільну точку Х, а отже, за аксіомою вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. Тобто Еф пройде через точку Х. Тепер нехай в нас АБ і CD будуть паралельні. Да? Доведемо, що тоді Еф також їм паралельна. Ну, йдемо від супротивного. Нехай Еф не паралельно, наприклад, перетнеться з АБ. Ну, тоді за першим пунктом CD також має пройти через точку їх перетину. Ну, а це неможливо, оскільки за умови вони паралельні. Отже, є F паралельна до AB. Вони не перетинаються і лежать в одній площині. Розглянемо декілька прикладів, які значно спрощуються за допомогою цієї теореми. Доведіть, що якщо дві площини, які перетинаються, проходять відповідно через дві паралельні прямі, то лінія їх перетину паралельна цим прямим. Візьмемо ручку і зобразимо. Нехай у нас є площина альфа. І бета. Дві площини тут альфа і бета. Перетней по прямій С. В альфа в нас буде лежати пряма А, в бета в нас буде лежати пряма Б. І А буде паралельно Б. А альфа перетин з бета буде давати пряму С. Треба довести, що А паралельно С і Б паралельно С. Ну, оскільки А і Б паралельні, то ми можемо провести деяку площину гамма через прямі А і Б. Правильно? Ось так вона якось пройде. Тоді гамма буде перетинатися з альфою по прямій А. Гама перетинається з альфою по прямій А. Так само гама буде перетинатися з бетою по прямій Б. А і Б паралельні. І в нас виходить три площини альфа, бета і гама, які попарно перетинаються. Дві прямі перетину паралельні, отже, і третя буде їм паралельна з нашою теоремою. Ми довели, що всі три прямі паралельні. Ручка нам щось знадобиться. Довести, що такі перерізи тетрайдера і призми площиною неможливі. Розглянемо для початку Ось у нас тетрайдер А, Б, Д. Є такий, от Г, EFGH переріз. Тоді дивіться, ми візьмемо площину Б і площину переріза. Воно буде перетинатися по прямій ЄФ. Візьмемо площину основи DBC і площину перерізу. Вони будуть перетинатися по прямій GH. І площина, яку ми вже брали, да, ADB і DBC будуть перетинатися по прямій ДБ. Виходить, що в нас три попарно прямі, які попарно перетинаються, але прямі їх перетину не перетинаються в одній точці, у нас дві різні точки. Отже, це неможливо. Тепер для призми. Ось у нас є чотирикутна призма і є даний переріз. Якщо ми проведемо HF EG е, і O2O. Що це за точки? А, а що це за прямі? HF це пряма перетина площину D1, B1, BD з площиною перерізу, А1C1C діагональна ця, буде перетинатися з площиною перерізу по ЕG. І наші дві діагональні площини будуть перетинатися по оо 2 Ми бачимо, в нас три попарно, три площини, що попарно перетинаються. Але прямі їх перетину не перетинаються в одній точці і не паралельні. Це суперечить доведені нами теореми. Отже, ми довели, що такий переріз неможливий. Тепер вже будемо будувати перерізи з допомогою цієї теореми. У нас. Тетрайдер вже знайоме нам три точки на його ребрах, але нам відомо, що КП паралельно до АБ. Тобто, якби ми використовували тут, наприклад, метод слідів, у нас би не було перетину з основою. Треба було би шукати перетин в якійсь іншій площині. Ну, розглянемо три таких площини САБ, АБЦ і площину перерізу КПН. САБ грань. Перетнеця з площиною перерізу КПН по прямій КП. САБ з площиною основи АБЦ перетнеться по, по прямій АБ. Ось це тут записано. І наш переріз КПН, площина його перетнеться з сплощиною основи АБЦ по деякій прямій НЛ. Вона точно пройде через Н і нехай через деяку точку L. Зараз ми її побудуємо. Тоді в нас виходять прямі перетини КП, АБ і НЛ. У трьох. Площин, що попарно перетинаються. Тоді, оскільки АВ паралельно до КП, то АВ буде паралельно і до ЛН. Таким чином, для того, щоб побудувати ЛН, ми через точку N в площині основи провели пряму паралельно до КП. В перетині за це ми отримали точку L. Тоді ми можемо з'єднати і отримати КПНЛ, це і буде наш шуканий переріз. В призмі в нас є точка. К точка П вони лежать на ребрах Б1С1 відповідно, і С. І точка Т, яка лежить в ближчій грані A1C1C. Візьмемо такі три площини. Візьмемо площину С, С1. Б1Б. Візьмемо площину Т. Тоді вони будуть перетнатися по прямій П. А. CC1A, ця площина цієї грані буде перетинатись з КПТ по деякій прямій NL, і ми знаємо, що НЛ має пройти через точку Т, оскільки точка Т спільна для першої площини і для другої площини. І в нас залишилось взяти ацц 1 і CBB1. Вони будуть перетинатися по прямій СС1. Тобто ми отримали такі прямі КП, НЛ і СС1. У нас тут видно, що якщо проводити то КП буде паралельно СС1, тоді у нас СС1 буде паралельно і NL. Тобто для побудови нам треба провести через точку Т, як ми вже казали спільно, пряму в грані аа 1 с 1 с паралельно до КП, отримати точки NL на перетині з АС і а 1 с 1 відповідно. І залишилось замкнути і обвести наш шуканий. Переріз. Якби КП перетнулись це це один в даному випадку, да, тобто небудь ось так пішло, і тут би перет, була б точка перетину, то нам би треба було, щоб наша пряма NL теж проходила через цю точку. Я зображу для прикладу, якби в нас була десь тут точка перетину, КП, да, то треба було б, щоб НЛ пройшло через неї, і ми просто проводили через точку Т пряму, яка проходить через отриману точку. Отримало б N, L і тут. І тоді наш а, метод би повторював метод слідів. Ну, Вони досить часто бувають схожі, але в мене були учні, які зручніше було використовувати саме метод про три площини. Це залежить від вашого сприйняття. Ну що ж, ми познайомилися з теоремою про три площини та як її застосовувати. На сьогодні все. Дякую за увагу!